Аля плаче за круасан. Пол четвертого, так? Цілий день тут круасан. Ну, цілий день. Круасан. Між прочим, це не круасан, це голубець уже. Вже голубець, да, це не круасан. Один вам, а голубець чи один, два? Один голубчик. Ви мені робите на нього почин. 180 гривень без здачі, будь ласка. 180. Кидайте. Ну, Валя, дайте мені на почин без здачі, бо я вам зараз, ну, от поставлю цей ножик і прямо щось скажу. Мені почин ви робите на круасан. Дайте сюди, будь ласка, на наскіп. У мене є коробочка для дірів. Маріть, будь ласка. О, Аліночка, давай, давай. Алінка, став сюди. Так, у нас мед. Кстати, Боже, у нас сейчас... Боже мой, дождалася краусан. Ивина, краусан. Леся, я... знаете, что такое голубец? Это голубцы. Не голубцы, это краусанчик. Краусанчик. Такие вкуснятины. Я уже не въездка обещала, дочка, я не Валя. Можу жить без краусана. Тетя Валя, стойте, мама, стойте. Мама, коли тебе не купишь краусана? Я сидя цілий день тут краусан. А ну давайте краусан. Давай. Я знаю, я уже... Да ешьте салфетку, блин. Алиночка, став сюда. Боже, сейчас, а девочки? Девочки, такая вкуснятина, вы звоните без завтра. Сейчас. А ну, сейчас. Алина, ну что ты сделаешь? Ну, сейчас. Все, стоим, ждем. А ну. Костик, иди сюда, на круассан. Очень вкусно, очень, девочки. А дивите, какие он дома дитинку. Диви. Костик, иди сюда. Так, цей ролик мы выкинем сегодня, что середа зайка. Пробуй. Алиночка, став мед сюда. Супер, супер, супер. Став сверху. Став. Тяжко, да? Ага, тяжко, да. Так, дивіться, девочки мої. У нас сейчас ще заказ їде на Николаю. Аліночка, давай мед. Девочка заказала мед. Дівулечки, це такий вкусний мед, що я вам навіть не можу передати. Кость, ти все зараз мотаєш на Ніколаю. Так, Аліночка, ти вже пиш... час ми тобі, дівчинка, скине гроші. Дівчинки мої, дуже вкусний мед, кстати, куманівський мед. Алін, як його заказати? 0? 068 185 81 37. Дівчинки, саме головне, я хочу сказати вам, що дивіться, впереді йде зима. Мед має бути в кожному холодильнику. Тим більше, Аліночка передає новою поштою. Мед вони роблять, ну, я вам показувала на один ролик, це дійсно так. Ви знаєте, я мед не їм, але ви розумієте, що треба? Хлібчик взяли, медом намастили, чайчиком запили. Так, Аліночка, ну ти знаєш, що ти вже... Лесь, ти пробувати не будеш, так? Да? Так, Аліночка, ну давай. Круасан, давай. Боже, давай. Боже, таю, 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 на губах. А ну давай. Так, дівчинки мої, круасанчик получили і получили ще копчені рулетики. Це божественне, ребята. Просто. Ну, Аліночка, давай, божество це. Боже, у нас такі... так, що ти там, божество? А ну, кажи я. Давай їй, що ти, давай. Це нету слов, Света. Ну, у тебя всегда самый-самый классный продукт, самый а ну свежий, давай. Ребят. Нет, видишь, я жду, я же ж тебе другую порцию жду. Так все сразу. Дивись, легким движением руки, дивись, ты такой берешь на ручку, ложь, так, щипнула, в ротик положила, щипнула, в ротик положила. А ну давай. И можно я так? Так, даже нужно. Я так. Диви, а? Где так? Посмотрите, ну не, ну він дійсно, він дійсно, ми вже взяли 4, кусочки, скажи, Лінчик. Аліночка, а ну тепер дивися, бери другу ручку рибульку, я хочу тобі сказати, це копчений рулетик, дівчатки, це іменно копчений, а ну давай. Это... Бачите, ми думаємо дегустатор, у нас обично, коли ввечері получаємо товар, у нас це дуже проти дегустатор, тим більше, зараз дівчатки, у нас. Аліночка, попробуй. Ніж, дивись, Аліночка, попробуй. Посмотрите на эти кусочки. Це взагалі, да, очень тонет, очень вкусний, а ну, пожалуйста, а ну скажи, таю, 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 таю на губах. Таю. Як маслінка таю, я в цьому ротиках. По солі, Алін, а по солі. Шикарно. Дивіться. Вот взагалі сюди не треба нічого додавати. Вот просто ідеально. Ні, буває таке, знаєш, буває така партія, що воно може бути трошки солене. От для мене, чому я завжди, то, допустим, даю, щоб, ну, не я пробувала, бо ви скажете, звісно, що ж ти скажеш, твій товар солений? Просто ідеально. Ідеально, так? Ідеально. Да. Я хочу тобі сказати, що мій круасан для дівчатки. Ще раз хочу сказати, дивіться, оцей мед, ця ікра, тунець, ця, оця ікорочка, вона уїжджає зараз на Ніколаїв. Дівчатки, Алінчик, як заказати? 068-185-81-37. Я хочу, ради. Я хочу вам сказати, що ми і попробуємо круасан, і дійсно закажемо мед, тому що мед дійсно вкусний, і він у нас продається на привозі, коли мене. Дівчатка передає все нової пошти. Саме головне, що цей мед, це не перекупщик, нічого. Цей мед її чоловік сам бере, обрізає. Ну, це дійсно так, тому що я вам все можу показати. Ну, Алін, він дійсно вкусний. Знаєш, що в мене мої клієнти, які це брали, сказали, він, по-перше, ну, от знаєте, що домашній вкусний, тим більше, впереді йде зима, дівчатки. Ложку меду, чашку молока і нема. Правильно? Особливо для діток. Так, для діток і для взрослих. Тобі все подобалось? Чесно, так? Ну, я довольна. Я довольна, що тобі все подобалось, Аліночка, ти моя. Цілую, люблю. Алінчик, зараз дівчинка скину, я тобі дам денежку. Добре, давай. Так, мої хороші, ну дивіться, круасанчики ми отримали, рулетик отримали. Значить, рулетик стоїть 1500 гривень за кілограм, він дуже-дуже вкусний. Дивіться, дивіться. В нього входить, дивіться, рибулечка, тунець, форелечка і ескалара.
рулетика 1400 гривен за килограмм. Рулетика мы получили 30 штук, потому що ви знаєте, ми беремо його раз в 3, ну, 2-3 дня, ну як продаємо, да? Зараз торговля трошки, знаєте, от іменно це начало місяця, торговля трошки припала. Ну нічого страшного, ця неділя така, друга така, ну ви знаєте, в торговлі ніколи не треба казати, о, от такий день. Но круасанчики ми зараз 300 штук, 300 чи 400, я вже не пам'ятаю. Леся хоча сказала, 400. Що це голубець. 300, да? 400. А як ти його преодолієш, цей голубчик? Ам, дивись. Дуже легесенько. Легесенько. Дивіться, я хочу розрізати вам його в розрізі. Пану, давай. Дивіться. Подивіться, ось що він в розрізі. Дівчатки, 1000 гривень за кілограм голубчика цього. Значить, дивіться, він іде, в нього це йде круасан гарячого харчення. Всередині топчений сир, мідій та масліни. Він дійсно дуже вкусний. І ви знаєте, він такий необичний, він не похожий ні на що. Так що закази, будь ласка, робіть на Viber 098-493-0776. Замовлення тільки на Viber. Сьогодні середа, вечір, ми все отримуємо. Зараз це все треба навакуумірувати. Утром я вже вам покажу його вакуумірованим, готовим до продаж. Рулетики ми дійсно отримуємо багато, тому що вони у нас добре продаються. Дивіться, він розрізку. Боже, він такий плотний, сочний, я не можу продлеся. А ну давай, апетитненько давай. Ти що тонко його ріжеш? Я теж візьму один. Я теж. Дивіться, дівчатки, я вам хочу сказати, що він взагалі класний. А ну, Леся. Голубець. Да? Любиш що? Взагалі, лосось в будь-якому вигляді найсмачніший. А в сочетанні з вяленим томатом і анчоусом. Вкусненький, да? Приятно чи так? Дякую. Слухай, я теж один з'їла. Я хочу вам сказати, дівчатки, отакий він йде в розрізку, дивіться. Ось ми його розрізали. Він не кришиться нічого. Отака вкуснятінка. Ми його отримали 300 штук, його є дуже-дуже багато. Да, дивіться, тут полосочки. Отак ось. Зараз це все перевакуумірується. Леся. Якщо що залишиться. 500 гривень кілограм. Так, а ну, Леся, давай. Перевакуумірується, якщо що залишиться. Гривень прям слоями, як я. Дивіться, як він нарізається. Так що, дівчатки, завтра в продажі вже є круасан. Сьогодні середа. Завтра четвер, утром викидається ролики. Робіть, будь ласка, закази. Тільки на Viber.